Гей, всім привіт! Ви на каналі Борода Гейм, і сьогодні ми тотально зачищаємо табір, котрий знаходиться на болотах. Тож, поїхали. Я частково вже почав це робити, але я буквально вбив 4 стражів, що оберігали храм. Це було необхідно зробити. Так, ну і тут, звісно ж, мені доведеться взяти меч для того, щоб зробити ось так. Тому що з молотом ти, звісно ж, не можеш нанести останнього удару, котрий буде вирішальним. Власне, саме ця готіка, що ви зараз бачите перед собою, є... Так, тихо. Ні, тебе ми не осилимо. Є класичною готіка 1. І перепроходження цієї готіки, власне, присвячено саме ремейку, котрий буде виходити. Так, ну що, я начебто наздігнав те, на той момент дійшов, де ми зупинилися, де мене вбив, власне. А, іде знову зі мною чаклун. Тому потрібно від нього відірватися, щоб продовжити. Ой-ой-ой. Та ти що? Дістав. Диви, не хоче відчіплятися від мене. Тікаємо. О, все, відкис. Добре. Так, ідемо далі зачищати. Ми не будемо з'являтися біля нього, він собі відчалив. А ми підемо собі далі зачищати болотяну. Не зрозумів. Так. Потрібно трішечки перепочити. Балдеж. Так, це готіка. Це готіка. Це дуже-дуже стара гра. Це, ну, не знаю, який 2006, мабуть, там перша готіка вийшла. І вже тоді можна було покурити кальянчику, власне, в цій грі. Це дуже культова гра, і якщо ви з нею не знайомі і збираєтеся ознайомитися з нею, власне, тоді, коли вийде сам ремейк, то я б, звісно ж таки, радив пройти спочатку класичну, а потім переходити до ремейку. Тому що класична, вона класична, вона унікальна. І вона дуже крута. Вона дуже крута, вона дуже цікава і варта того. Так, ну ми продовжуємо зачищати повністю весь болотяний табір. Це насправді доволі сильна каста і чаклун тому доказ. Але якщо ви прокачені на максимум, ви можете дозволити собі саме те, що роблю я. Повірте, в мене в цій грі більше 500 годин награно, і прокачка в мене достойна. Тому я можу дозволити собі те, що ви бачите зараз на своїх екранах. Так, ну ось тут може бути трішки складно, але це не точно. Давайте перевіримо. Так. Тихо. Ну все. Закинули мене трішки поспати. Власне, мусив я розпочинати саме з короля. З Корангара. Але, як ви бачите... Трішки я не встиг. Тому чекаємо, доки пройде дія цього заклинання. І так в цій грі доводиться іноді почекати і достатньо таки довго. Так, є таке діло. Відійдемо. Так. Треба щось нам треба з'їсти або випити, щоб трішки підхилитися. Є таке діло. Фух. Ну дивіться, в цього здоров'я практично немає.
І це означає, що навіть з луку я його можу вбити з одного пострілу. Якщо я зараз всіх виб'ю по здоров'ю, я зможу їх здалеку спокійно розстріляти і тим самим отримати перемогу. Давайте спробуємо це зробити. Так, ну що, вбиваємо персонажа номер 2. Раз, два. Цього разу вийшло вже краще. Вже мінус 2 я зробив. Але я не можу добігти до Кора. Корангар, він, ну, він сильний. Він сильний. Ви бачите, що він всіх навчає. І тим самим він один із тих, можливо, кого не можна буде вбити. Зараз ми будемо це перевіряти, бо, чесно кажучи, в мене багато награних годин в готіки, але болотяний табір я жодного разу не зачищав. Ну, типу, я за правильну гру зачасту. Ні, його ми не зможемо вбити, і це, звісно ж таки, проблема. Так, відійдемо. Це дуже погано. А тебе ми можемо вбити. І можемо навіть казнити. Так, отак буде краще. Давайте зразу... У мене всього 10 зілів. Це просто ніщо. Так. Горнатофа ми стратили. І зараз ще цих заберемо. Ну і, ну а що, залишаться ключові. Ключові персонажі будуть тут, а всі інші помруть. Ти не хочеш іти до мене, чи що? Підійди до мене, ну. Ну що ти боїшся? Хороший він. Іди сюди. Чув? Ні, ні в яку не хоче. Ну, це погано, тому що я, так би мовити, ну що я так можу зробити. І, ну, я не встигаю навіть його добити, ви розумієте? Ну, типу, просто ніяк. Так, ну що, поки я залишив Корангара. Давайте поки тут тоді дозачищаємо. Є в нас ще що робити. Я би сказав, чисте. Так, звісно, чиста перемога, але ось так буде значно краще. Що це було? Так, і тебе сюди. Вони, ну, це послушники. В них 30 експи дається за вбивство, і це дуже мало. Щоб ви розуміли, в них, мабуть, окрім цигарки, нічого і немає. Ну, ще топорчик є на 9 дамага. Це дуже слабо, дуже мало. Взагалі, болотяний табір – це той табір, який, ну, знаєте, такий сектантський. Вони люблять покурити новачок, забити якийсь більш сильний табачок. Так, о, Кайна ми теж можемо вбити. Наприклад, там ідола забити і курнути. Але вони не просто, знаєте, такі фанатичні якісь бездарні сектанти. За сюжетом це, як не крути, доволі сильна каста. Вони прихиляються спящому. І цей спящий, ну, його попробуй ще вбити. Це доволі сильний тип. І з ним складно боротися. Він один із ключових негативних босів, котрих тобі потрібно буде вбити. Тому щось в цьому є. Я грав за всі табори, які є в цій грі, і я розумію, про що я говорю. Так, а тут у нас ми його, мабуть, не п'ємо. Слушай, я спробую, це алхімік. Так, ми його не вб'ємо. Тікаємо. Нічого не бачив. Так, ніхто нічого не бачив. Я повністю згоден з тобою, тому йду сюди.